На 115-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ зіткнулися вантажівка та маршрутний мікроавтобус. Жителі міста Первомайська виходили на акції протесту. Вітаю! В ефірі новини «Ноямок Лайв». В студії працює Олександр Гресь. Ввечері 22 лютого на 115-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ зіткнулися вантажівка ДАВ з цистерною та маршрутний мікроавтобус з сполученням Маловарварівка-Центральний ринок. Є травмовані. Машини рухалися у зустрічному напрямку. Внаслідок автопригоди 8 пасажирів від 16 до 55 років та водій автобуса, а також водій вантажівки з тілесними ушкодженнями були доставлені до лікарні Миколаєва. Наразі обидва водія перебувають у лікарні. Стан їх розцінюється як тяжкий. Всього в рейсовому автобусі перебувало 12 пасажирів. Попередньо слідчі кваліфікували події за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі встановлюються усі обставини і причини дорожньо-транспортної пригоди. Травмовані знаходяться в Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги. Двоє з них у реанімаційному відділенні. Надають цю можливу допомогу. Стан важкий, але стабільний обох. Всі оперативні втручання, які потрібно було на ургентному етапі, то поки що зроблено. Речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев сказав, що детальніше про стан усіх травмованих готовий розповісти нашим кореспондентам 24 лютого. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Зупинимо Армагеддон у місті Первомайськ. На продовження акції з такою назвою вийшли жителі райцентру через стан доріг. Закінчилася акція тим, що люди пішли перекривати трасу на Київ Р-06. Нам такий губернатор. Для чого він, якщо він боїться своїх людей? Для чого? Скажіть, пожалуйста. Він нас повністю ігнорує, не тільки нас, Первомайське. Він кругом, куди його приглашають, він ховається. Мене хвилюють діти, наші діти. Безпека на дорозі – це дуже важливо для кожного з нас. Кожна сім'я зранку везе дитину в школу. Коли на дорозі трапляється яма, кожна машина виїжджає на зустрічну смугу. І де факт, де гарантії, що в цей момент не станеться ніякої трагедії? Слово взяла очільниця міста Первомайськ Людмила Дромашко. У законі в бюджетному кодексі сказано, до 20% розподіляється на міста обласного значення, ОТГ і села, селищі. Але до 20% це може бути 1%. В минулому році було виділено 5%. Така ж сама була ситуація. Спочатку на міста обласного значення 0, а нас таких 5 у Миколаївській області. Потім, коли почали підіймати такі ж питання, можливо, в минулому році не так радикально було, але було також, тому що підставою для взагалі для звернення уваги було перекриття мосту на Кінецьпіль. Там район був ініціатором цього всього. І в результаті з'явилася сума 6 200 000, яка була виділена на проспект праці. Це єдину суму, яку ми отримали в минулому році. Після акції люди рушили на перекриття дороги Р-06. Люди чекають приїзду губернатора або якогось особливого властей. Дорогу будуть перекривати на примерно минут на 10, потім будуть пропускати людей. Поки сказали так. Через 15 хвилин дорогу розблокували. Допустим, это идея людей. Люди сказали, люди пришли на митинг, послушали активистов, послушали власть. Никто никого никуда не призывал. Люди говорят, мы пойдем, будем ходить по пешеходному переходу, чтобы нас услышали. Пока, это да. Предупреждение. Да, вот, пожалуйста, это же все люди, это же не то, что там. Пока предупреждение, там среда или следующий, через неделю будет перекрыта полностью на целый день дорога. Офіційної позиції представників облдержадміністрації ми не отримали, зокрема, від управління інфраструктури Миколаївської ОДА. Ну, про кількість вам не скажу, я там не присутствував. А те, що вони хочуть, ну, вони і так озвучували, щоб відремонтували дороги державного значення на під'їзді до міста Первомайськ. Нагадаємо, в розподіл субвенцій на ремонт доріг управлінням інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Первомайський район не потрапив. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаївщина.
Тривала акція, про яку поліцію попереджували завчасно, 1,5 години. Про порушень з боку протестувальників зафіксовано не було. Безпосередньо дорогу перекривало 40 людей, повідомила речниця Нацполіції Марина Калина. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск о 13:30. Побачимось!